Конфлікт між депутатом та правоохоронцями стався вчора близько 17-ї години. Олександр Башта викликав патрульну поліцію, бо машини таксі припаркувалися у невідповідному місці. Поліція чомусь не приїхала, а прийшла. Досить такий термін, ну я не стану бачити, там 20 чи 30 хвилин, ну хотілося, щоб скоріше. Поки патрульні прибули на виклик, таксист вже поїхав. Олександр Башта все ж дочекався правоохоронців. Каже, був трохи знервований тим, що патрульні не встигли зафіксувати порушення. У поліції стверджують, екіпаж прибув на місце виклику через 8 хвилин. Почали спілкуватись із заявником, той почав поводитись агресивно. Патрульний Ігор Лукачик каже, конфлікт загострився після того, як він попросив Олександра Башту вийти з машини. Патрульний переконує, не знав, що чоловік на інвалідному візку. Він відкрив дверку водійську. І нею свою водійську дверку мені здійснив удар в руки, в область таза був удар здійснений. Він хапає, відергує мені рацію. Рація була тут закріплена на форму одязі. Відергує рацію. Після чого я своїми напарниками стараємося рацію забрати, зловили його за руки, що він дуже агресивно себе поводив. Матюкався, кричав, казав, що він зараз буде нас бити. Тримали його. З хвилини часу ми потримали, хотіли рацію забрати. Він не випускав рацію, тримав в руках. Після чого його знайомий каже, пустіть, він зараз поверне вам рацію. Він каже, пустіть, я повертаю. Ми опускаємо, він рацію тримаючи в руці, наносить мені удар в область. Ще одна постраждала внаслідок конфлікту – інспектор патрульної поліції Юлія Карпенко. Дівчина каже, депутат обласної ради зловив її за волосся і насильно зірвав нагрудний жетон. Він наніс удар мені в голову, зірвав шапку, схватив за волосся і різко за волосся потягнув вниз до землі. Олександр Башта зізнається, конфлікт дійсно був. Каже, можливо, в якийсь момент і повів себе не тактовно, але наголошує, просто не витримав грубого поводження поліцейських. Замість адекватного якоїсь розмови, спочатку, що ви кричите, я не поняв. Тобто, знаєш, розмова така була, там на відео так сильно його не видно, але спровокували мене. Я людина запальна, тому тут... а далі вже слово за слово, і там почалося. Я нічого не порушував. Я абсолютно тверезий. Так сталося. Я, звичайно, прошу пробачення у тернополян за свою нестриманість. Олександр Башта додав, що патрульні застосували проти нього сльозогінний газ. Цю інформацію правоохоронці спростовують. Стаття 43 Закону України про поліцію, застосування заходів поліцейського примусу передбачає про те, що до осіб з обмеженими можливостями поліцейський не має права застосовувати фізичну силу, спецзасоби, зброю. В даному випадку поліцейські поводили себе досить тактовно. Розслідування за цим фактом проводить Тернопільський відділ поліції. Тривають судово-медичні експертизи, збирають доказову базу, аби чітко кваліфікувати правопорушення, а винних притягнути до відповідальності. Юлія Валах, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.